Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні напередодні свята ми поговоримо про традиції, як взагалі відзначають Великдень в сучасному, скажімо так, часі і раніше, як відзначали. У нас в гостях дві майстрині. Алла Бондарєва, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» з Баштанського району, та Стефанія Чеплигіна, майстриня студії «Свічадо» з Березанського району. Добре. Вітаю вас! Добре. Перед тим, як ми перейдемо до традиції, хотілося б дізнатися, як ви взагалі познайомились? Ми познайомилися на огляді «Материнська пісня», яка називався. Мене запросили, як майстрині показати майстер-клас, і так само і Аллу запросили. І ми там приймали участь у майстер-класі, малювали, і нас познайомила Валентина Володимирівна. Наш керівник творчого об'єднання. А розкажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося з цього огляду? Що ви представляли на ньому? Тому що в нас є фотографії, перед тим, як ми їх подивимось, хочеться більше трошечки дізнатися. Ну, мені запам'яталося знайомство з Аллою Сергіївною. Я дуже рада такому знайомству, а надіюсь на дружбу з вами. Ось. Я теж. І роботи її також дуже запам'яталися, сподобались. Ми проводили майстер-клас. І так вийшло, що сиділи рядом і познайомились так. У вас схожа творчість, так? Та я б не сказала, не зовсім. Схоже те, що ми малюємо яйця, розмальовуємо, тільки кожна по-своєму. Давайте тоді, перед тим, як ми перейдемо до крашенок, я пропоную подивитися відеофрагменти саме з цієї виставки, взагалі ваші роботи. Пані Стефанію, ви в нас сьогодні вперше взагалі в студії. От розкажіть, будь ласка, про свою творчість. Чим ви займаєтесь? Я працюю в Березанці, в загальноосвітній школі Березанській, веду гурток «Петриківочка» з петриківського розпису і також предмет «Образотворче мистецтво». Також працюю ще в будинку творчості. Там я викладаю гуртки з образотворчого і декоративно-прикладного. Тобто я і навчаю дітей, і сама працюю в цій техніці. Вам більше подобається, що розписувати, як розписувати? А більше дощечки найбільше мені подобається розписувати, тому що там я можу розійтися, так би мовити. А на писанці складновато, тому що вона маленька і треба у ці в рамки писатися. А ви, пані Алло, ви щось десь викладаєте, чи ви зберігаєте традиції в сім'ї? Я зберігаю традиції в сім'ї, і коли мене запрошують на майстер-класи, я з великим задоволенням приходжу і дітям показую, і дорослі пробують писати. І теж я дуже люблю розмальовувати писанки, крашанки. І у мене наоборот виходить. Я коли починаю працювати, я зупинитись не можу, в мене кінця немає. Це так. Крашенки з чого у вас? Розкрийте секрет. От, ті, хто дивляться, це вони дерев'яні, чи може це справжні? Ні, на ножці це дерев'яні. А оці дві роботи це страусині. Дуже мені подобається малювати на страусинах, хоч вони і великі, але поле діяльності велике. І можна працювати.
А взагалі, ось напередодні свят я буду робити, ну, у нас називають крашанки. Я буду їх у цибулині варити. І, ну, травянки. Лист, да, травянки. Листочок петрушечки можна, можна бур'янець якийсь, берізький листочок. Да. Вони такі гарні виходять. І ще можна куркуму примінити. Жовтий такий колір виходить. І теж таким же способом. Ну, з листочками, я так розумію, це буде узор майбутньої писанки, майбутньої крашенки. Да, так, так. Тобто ви його завертаєте в щось і варите, так? Да, да, так. А ви що використовуєте? Я на дерев'яних малюю писанках, і ось звичайні писанки розписані, я їх виклала у віночок і створила таку композицію. Також ось на стіні вирішила таку більш сучасну якусь композицію створити, але здебільшого це дерев'яні писанки. І більше подобається на дерев'яних писанках? А, так, так. А ті люди, які тільки починають, які цікавляться, краще на чому розпочати? Бо я думаю, що дерев'яні, тому що вони не такі хрупкі і не так буде сумно, коли, не дай Боже, там розб'ється. Ось, вам потрібно взяти дерев'яну писанку, ви її, можна прийти з клеєм пива, потім ви її фарбуєте в якийсь колір, ось, ну, а потім наносите вже візерунок, який вам подобається. Для чого клей потрібно? Щоб трималось краще? О, так, так. Так. Тобто без клею воно буде так собі? Ну, за руки буде братися і розмазуватися буде. А от писанки на свято ви якось прикрашаєте чи просто покрасили і все? Які в кошику будуть, які будете потім на наступний день їсти? Ну, щоб якось відрізнитися, да, бо у всіх майже все однаково в кошику, то можна свої розмалювати ось і таким чином виділитися. Okay. До речі, про кошик. У нас сьогодні гості наші принесли нам кошик. Що це за кошик, що там в тому кошику і що ви понесете святити на свято? Ну, кошик збирала я. Насамперед, в кошик ставлю традиційну пасочку, що означає тісний глибокий зв'язок з Творцем, Царство Небесне і Воскресіння. Далі я ось ложу яйця, або крашанки, як вони говорять. У нас в Баштанщині так говорять, крашанки. Колір червоний. В основному, от, ну, це теж зародження яйце – це зародження нового життя, це перемога над смертю, ну, обов'язково треба крашанки ложити. Ну, ложу м'ясце, ложу молочні продукти, ну, зелень, сольку, іконочку обов'язково ложу. А от колір для крашенок, для писанок, він відіграє якусь символічну ж роль, всі знаємо, так? Яку роль можете, що ви найбільше використовуєте, які кольори? Ну, наприклад, червоний – це, так говорять, що це, ну, кров Ісуса Христа, так нагадування, да, скажімо да, так, да. Жовтий – це і багатство, і, ну, можна трактувати по-різному. Зелень, я дуже люблю зелень, це все нове, все відрождається. Голубенький – це, ну, притаманне от нашому краю. Голубенький і жовтенький – це степовий і морський край наш, ми приміняємо такі кольори. Ну і обов'язково ставлю свічечку. Украшаю зеленню якою або квіточками кошик. Йдемо до церкви, ну, слухаємо святу літургію. От, і коли вже заспівали «Христос воскрес» і освятили їжу, поспішаємо швиденько додому, до святкового столу. І... Щоб перше спробувати те, що посвятили. Так, так, так. Які, може, побажання ви, от, коли вкладаєте кошик, вкладаєте в нього, от, що б хотіли, щоб збулося, можливо, це ж все-таки святе свято? Ну, побажання самі кращі. Хочеться, щоб були здорові діти, щоб були здорові внуки, щоб був мир на всій нашій українській землі.
Ви також якось з учнями готуєтеся до свята? Так, обов'язково. Якщо є якась тематика, от, наприклад, зараз пасхальна, то ми оформлюємо наш кабінет до пасхальної тематики. Вони створюють якісь листівочки. Ось, наприклад, є листівка, приклад моєї, яку я виконала, але діти робили такі самі, дуже схожі. Ось, робили не тільки батькам, а є в мене учень в першому класі Давід, то він зробив для хомячка листівку. Він сказав, що хоче його привітати. Ось, виставки можемо зробити, писанки вони розписували. Тобто обов'язково, якщо є така тема, то обов'язково вони виконують роботи або в Петриківському розписі, або в декоративно-прикладній техніці. Який вік дітей, яких ви навчаєте? Чи це вже це не завжди діти? Це з першого класу і по сьомий. Оце мій вік. Багато першачків зараз прийшло, а так з першого по сьомий. А от крашенки, писанки всі розписували чи ні? Ні, дівчата більш старші розписували, а малеча робила листівочки або на картоні. Я вирізала писанку, форму писанки, а вони її вже розмальовували або з кольорового папіру її прикрашали. Ось таким чином. Ви вже казали, що проводите виставки. Це внутрішні якісь виставки? Чи ви також берете їхні роботи на якісь загальні виставки? Так, якщо нам пропонують, то обов'язково ми приймаємо участь в обласних, всеукраїнських конкурсах. Ось. Але це можуть бути місцеві, так само в Березанці, або в Будинку творчості, або в Будинку культури. Обов'язково також приймаємо участь. Ось я дивлюсь цей віночок, я так розумію, це ваша робота. Да, да, да. Що це за віночок? Він такий стилізований. Це напередодні свята, вирішила зробити, якось прикрасити, щоб було незвичайно, пасхальний віночок. Якщо і різдвяний, то чому ж не зробити пасхальний віночок? Ось прикрасила його писанками, там квіточки зробила. Ось, і таким чином вийшла така робота. Це він з лози? З іви, від гілочок іви зроблений. Чому саме іву? Бо, наверно, неділю бачила, що люди, хто не міг принести вербочки, в кого не було, то використовують іву. Ось, тому таким чином обрала її. А от ці прикраси, ці яйці, це дерев'яні також? Ні, ні, це звичайні. Тобто можна розписувати і такі, і такі? Так, да, так, да, да, да. А от вам більше до душі, все ж таки дерев'яні? Дерев'яні, так. Да. Чому саме дерев'яні? Я не розумію. Якось що... все-таки яйце – це яйце, а це дерево. Ну, просто що є ймовірність, що тут може розбитися така кропітка робота, а там впаде, ну, нічого страшного не буде. Ну, добре, так. Тоді давайте ми з вами ще подивимося відеофрагмент саме про ваші роботи, про Великоднє свято, про те, що ви робили для, скажімо так, для того, щоб посвятити, можливо, просто для того, щоб на виставку віддати. Давайте тоді подивимося ще такий фрагмент. Пані, що для вас мистецтво та з чого взагалі розпочалось воно? Ну, для мене мистецтво – це спосіб самовираження. Саме так я можу показати себе, ось, показати, що мені подобається, які мені кольори подобаються. Ось. А з чого почалося? Почалося все з дитинства, коли розмалювала вдома стіни. А ось на мене, звичайно, насварилися за це. Сказали, що не можна. Потім я розмалювала братика, також сказали, не можна. Ось, і мама відвела вже дитячий гурток, де сказали мені, можна, малюй. І там почала вже творити. Це у вас є якісь предки, чи ви просто захотіли це самі? Ні, а навпаки, у мене я почала малювати, а потім мама почала разом зі мною, щоб бути зі мною на одній мові.
Ось. Потім я вступила до художньої школи, а потім до коледжу культури і мистецтв, де навчалась на спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. До речі, чому саме декоративний розпис? Розпис, ну, нас навчали усім видам мистецтва. Ось, а я так подивилася, що це в мене більше виходить, і за це були кращі оцінки. То я подумала, то треба займатися краще тим, що в тебе краще виходить. Ось. І тому вирішила брати розпис. А що до душі? Так, так. Ви також починали з такого? Теж так вийшло і займаюся. Я дуже вдячна Богу, що дав мені таке, як кажуть, ремесло в руки. Я не тільки пишу, там, це такий приємний для душі задоволення і для серця цей розпис. Я буквально недавно ним стала займатися, а до цього в мене живопис був. Я живописом займалася. Колись в студію переносили ми. Там було декілька робіт, ми дивилися. Да. А тепер мені це подобається, декоративно-прикладне мистецтво, розпис. Я дуже вдячна. Це ви вже в творчому об'єднанні десь підгледіли, захотіли? Чи... Це Валентина Володимирівна, так, наш керівник Кривцова Валентина Володимирівна, вона щось побачила в моїх досточках, я собі дощечки малювала, вона побачила, от давай, от пробуй. І так от, це їй тільки дякую, треба сказати. А ви багато де приймаєте, берете участь в заходах різних? Різноманітних. Як може, останній, найбільший, який запам'ятався. Ну, ось материнська пісня. Куди запрошують, я не відмовляюсь. Мені це подобається, я спілкуюся з майстрами, показую те, що я вмію, дивлюсь, що другі вміють робити. Материнська пісня, потім у нас була виставка «Майстри барвистої палітри». Ну, які заходи проводяться і нас звуть, то ми буваємо. Зазвичай ви самі приходите, чи берете з собою когось із родичів, з близьких? Ні, зі мною бувають мої внучечки. І вони теж малюють, і теж їм це подобається. Ну, не знаю, як життя розпорядиться, ким вони будуть. Може, підуть по вашим стопам, або хоча б, я думаю, таке мистецтво, воно скрізь знадобиться. Вони були тут в студії і сказали, це у них буде хобі. Хобі. Ну, хобі так хобі, нічого страшного. Я думаю, там, все одно, воно завжди, я думаю, потрібно буде. Хоча б іноді сісти, відволіктися для себе, просто так, помалювати. Так. Це таке задоволення велике для душі, я говорю, це... Якщо хочеться малювати, треба сідати і малювати. Пані Стефані, а вам що найбільше запам'яталось взагалі з різних виставок? Ну, ось виставка була в музеї Верещагіна «Майстри барвистої палітри», а вона для мене така знакова, тому що це перший раз мої роботи були на виставці та ще й в художньому музеї імені Верещагіна. Це для мене гордість, і я дуже вдячна, що мене запросили туди прийняти участь. А ще там були мої учні, ми показували майстер-клас, то це для мене дуже таке знакове була подія. Що учні казали? Раділи, мабуть. Так, раділи, так, дуже раділи. Я за їх успіхи завжди радію, вони за мої. Бо це дуже достойно, щоб запросили в музей Верещагіна, це дуже достойно. Я теж, я раніше проходила і думаю, от би. Спробувати, так і вийшло. І виставки в нас персональні проводяться в музеї краєзнавчому обласному. І тут Верещагіна організовує наше творче об'єднання «Прибужжя» і запрошують нас, ми з задоволенням туди йдемо. У вас вже була персональна виставка? Була в краєзнавчому музеї. І так брали участь в таких, ну, де всі ми разом збираємося. Теж. Пані Стефанія, а у вас було чи не було? Ні, ще не було персонально. Для мене це така найвища ступінь. І я бачу, до чого мені можна ще йти. Ось бачу рівень своїх колег. І тому це на майбутнє. Готуєтесь якось, так, може? Так. Все одно ж хочеться спробувати собі. Так. Щось, може, для себе почерпнули з різних виставок, ви ж вже, скажімо так, виїжджаєте, бачите, що дехто нове робить, може, для себе якийсь вид мистецтва хотіли б освоїти більш краще?
або взагалі спробувати? Ну, зараз почала трошки живопису. У мене навпаки, я почала з розпису, переходу до живопису. Ось, почала маслом писати, ну, декілька картин поки що є. Ось, хотіла б оволодіти ще живописом. Які у вас плани на майбутнє? Плани на майбутнє, вони пов'язані з моїми учнями. Ми приймаємо участь у виставках, зараз чекаємо результати. А ось буде фестиваль проводитися ArtMix, і ми хочемо приймати в ньому участь, тому зараз готую дітей. Тобто це наш такий найбільший план на майбутнє фестиваль. А у вас? І в нас теж внучка моя готується до ArtMix. І я хочу втілити задумане те, що собі планую, щоб встигнути все зробити. І... А от на арт-міксі у нас що буде показувати? Також розписувати чи ні? Ну, ще обговорюємо. Мабуть, розписи, я так думаю. Ну, ще обговорюємо. Ми, знаю, ще так трошки того, трошки там себе пробуємо. Ну, подивимося, що ще в нас... Ще якісь є творчі, так? Задуми, так. Десь танцює чи співає? Танцювала. Вона зараз не танцює, але танцювала в Славії. Старша танцює, ця менше не танцює поки. Ну, так, бере участь... І в конкурсах, і в олімпіадах кругом. Ну, така активна дитина. Та що ми теж зустрінемося знову в ArtMix-і. От мені цікаво, може ви знаєте, чи взагалі от на ArtMix-і ж також, мабуть, будуть якісь майстер-класи? Тому що, от, скільки я знаю, обласний центр, от завжди якась родзинка повинна бути у святі. Якщо, от взагалі на цих майстер-класах, що люди запитують найбільше, чим цікавляться? А просто сідають і просять, пробують малювати, і просять показати, які знаємо штрихи, і фарби, і все розпитують, і з чого зроблено пензик зроблений, і на якому матеріалі ми працюємо, якими фарбами. І все-все і самі пробують, і беруть собі на пам'ять відкриточки. Ми вже так призвичаїлись, готуємо, що було на чому малювати, щоб вони взяли собі на пам'ять. Ну, так. Чи було у вас якесь таке цікаве питання, може, хтось задавав? Може, навіть ті ж самі учні вже на самому святі, скажімо так? Ну, я просто ще небагато разів приймала участь в майстер-класах. Ось, тому для мене це нове. Ну, взагалі, питають про техніку, так. Як виконати той чи той візерунок, які там найпопулярніші візерунки. Ось. Більше не питають, а хочуть сісти і працювати. Працювати, да. Сідають і працюють. Так. І так, буває таке, не бачили ніколи, що можна і паличками ушними працювати, і тоненькою з щіточкою, пензликом тоненький. Як ви можете таку тоненьку лінію провести? А показуємо як. І все. І вже довольні, і всі пробують. І дехто, може, і малює так тихенько собі. Надо виходить. До речі, про техніку. От, пані Стефанію, у вас ж учні з 1-7 клас. Яким, може, легше дається взагалі малювання, розпис? Звичайно, старшим це легше вдається, тому що є тонкі елементи, і маленьким це дуже складно зробити. Але першачки намагаються, їм це подобається, їх причаровує цей розпис. Хоча б подивитись, постояти, як це роблю я або старші діти, вони дуже раді. Підхоплюють, так? Так, так. Так, на папері починаєте, де? Обов'язково, так. Спочатку на папері, вони приносять альбом або просто листочки, ми тренуємося. Вже старші дівчата роблять на дощечках, а мама подарунки роблять знайомим своїм. Я знаю, у вас також є педагогічний досвід. Є, ну, невеликий він у мене, ну, є. Зате зараз я зустрічаюсь на майстер-класах, і завжди дітки сідають коло мене. Це вже і так мені, ось? Так, да, задоволення теж велике приносить це. Ну, і теж ви запитували, чи буде на ArtMix-і, оце ж будуть наші дітки працювати, і це буде майстер-клас. Це ще вони будуть показувати вони майстер-клас, будуть. Не ми, а наші учні. Так, да, презентувати будуть. Дякую вам, що ви сьогодні завітали. У нас зовсім небагато часу залишилось, але дуже хотілося б, щоб ви побажали щось нашим глядачам от напередодні свят. Я побажала в першу чергу миру та спокою своїй душі,
ось творчих досягнень, не боятися, також робити, створювати. Я думаю, що якщо кожна людина візьме писаночку і щось спробує, обов'язково йде. Нехай вона буде твоя, власна, з якимось твоїм візерунком, не обов'язково традиційним. Ось, але це буде дуже гарно і дуже приємно. Так, і я теж приєднуюся до Стеші і кажу, що мир був на нашій землі, хотілося б це загальне таке бажання для всіх. Так, це світлий праздник, свято душі. Хочеться, щоб все було добре. Так, все було добре. Дякую вам ще раз, що ви сьогодні нам багато чого розповіли. І вам, мої любі глядачі, також дякую, що ви на нас дивилися, дивилися наші роботи. Зустрінемось з вами рівно за тиждень.